чи зараз? Віддає Шушков з м'ячем. Поворотах. Кутовий. Перекопладя від Гриценка. Передача далі на партнера. Удар за лівіс. Гудецький вбиває. З другої спроби. Кутовий. Перекопладя від Гриценка. Передача далі. Гриценко, вибиваючий м'яч. Вау. Лучик з м'ячем. Іде на голоту, чудовий пути, п'ятої забиває, чудовий гол. Гриценко, вибиваючий м'яч. Вау. Лучик з м'ячем. Помиляється, Шушков перехоплює. Гриценко виборює, продуває і забиває. Другий гол Гриценко у нас в цьому матчі. І рахунок стає 2-1. Гриценко помиляється, Шушков перехоплює. Студенецький з м'ячем, віддає передачу на Гіленка. Гіленко далі на Шушкова, перехоплюють передачу від Шушкова, Мартинюк пробиває і забиває, третій гол Мартинюк, рахунок стає. Студенецький з м'ячем, віддає передачу на Гіленка, Гіленко далі на Шушкова, перехоплюють передачу від Шушкова. Шушкову. Але тут стоїть м'яч, так Костенко вже Куди повертає на Шушкова, Шушков центр на Костенка, Костенко на Козлова, Козлов на Куди. Куди робив посильну передачу, не вдав. Козлова, Куди і перехоплення від голкіпера. Так, тепер команда у нас Black Bulls. Гриценко з м'ячем, чудово проходить передача на Руденка. Руденко студентський, робить скидку і Гриценко забиває. Козлова, Будир і перехоплення від голкіпера. Так, тепер команда у нас Black Bulls. Гриценко з м'ячем. Чудово проходить передача на Руденка. Що ж, нельзя було брати голкіпер. Розіграли і забиває Калика Ходосіївка. Швидко скористав. Що ж, не зя було. Максим розвертається, йде передача на Козлова, проходиться передача. Козлов далі робив посильну передачу, голкіпер команди Black Bulls. Максим це зробити. Атаку розпочинає команда Калика Ходосіївка Шушков. Дає передач на Голота, Голота один забиває, Руслан Голота. Всім це зробити. Атаку розпочинає команда Калика Ходосіївка Шушков. Козлов віддає на Буди. Проти Буди грає. Буди виграє боротьбу відразу двох разів. Контратак команди чудово розкомбінувала і Буди не забиває в порожній. Віддає. Перехоплення від Мартинюка. Ну, Мартинюк на Мартинюка і забиває в нас. Чудовий гол Марти дає. Перехоплення від Мартинюка. Голоту. Голота на Козлова. Пробиває і голкіпер команди Black Bulls Костенко. Костенко йде на Голота, Голота пробиває і повз дальній стіл.
Шушков. На Гіленка. Гіленко на Шушкова і забиває. Шушков. Чудово зараз комбінаційно розіграв. Шушков. Пробиває і забиває. Чудовий гол Шушков. І зрівнює рахунок матчу. Команди Калка Ходосіївка. Лучик зіграє з Костенком. Лучик. Шушков. Шушков. Робив просильний передачу. Костенко замкнути чудовий розвідну передачу. Шушков виборює м'яч у Гриценка і забиває Шушков у нас. І вже вперед виходить. Гриценко замкнути чудову розвідну передачу. Пробиває і забиває у нас Романов. Перший зіграв на випередження. Іде передача на Пуди. Пуди пробиває. І чудово зараз грає команда. Голкіпер вибиває. Шушков у нас влучає у гравця команди Black Bull. Буде на Шушкова. Шушков обігрує Мартинюка. Пробиває. І на дворі. Іде передача на Пуди. Буде на Шушкова. Шушков на Лучика. Лучик далі на Голоту. Той на Лучика. Дальній відстані пробиває. І в поперечку м'яч з поперечки влучає м'яч. Іде передача на Пуди. Буде на Шушкова. Шушков на Лучика. Лучик далі на Голоту. Black Bull з м'ячем, іде на Гриценка, помилка, порожні ворота, Пуди забиває порожні ворота і збільшує перевагу. Лідер команди Black Bull з м'ячем, іде на Гриценка. Перемога команди.